Стоїть козак на чорній кручі, в задумі його голова, його дівчина чорноброва, неї розплети на коса. Ця українська козацька пісня лунає в Підгороднинському будинку культури, що на Дніпропетровщині. Лауреати та дипломанти міжнародних, всеукраїнських та обласних фестивалів колектив «Криниця» вже 30 років співає українську народну пісню. Катерина Карапиш співає у гурті 9 років. В минулому році її обрали ще й керуючою. Були всякі часи, ми так скажемо. Були ще й нерозуміння цього всього. От, було, але співали, ходили, і немає ні вихідних, нічого. Це у нас репетиції, понеділок і четвер на 13:00. Хай там сніг, гололід, хай там дощ, ливень серед літа. Ну, пісня ж душа народу. Рейса Полив'яна співає у колективі з першого дня заснування. Заводили пісні в голос ще у дитинстві, чим вражала оточуючих. А ми любили фольклор, тому що нам передалося воно від матерів, від батьків, які після війни. Нам по 5-7 год було, вони сідають, їдуть у степи, а ми біжимо з пилякою і з собаками біжать за підводою. І ми чуємо, як вони співають. Раїса Васильівна розказує, як в 1992 році почали збір пісень. Поїхали у Яворницького в музей і підняли його всі архіви, пособирали по строчки пісень старовинних. Україна є Україною, ми повинні своє рідне, своє любити, повинні його передавати усе, не тільки і прислів'я всякі, у нас колядки, щедрівки, ніхто не співає, а ми їх співаємо, понімаєте? Олексій Савельович – заслужений раціоналізатор України. Співати обожнює з дитинства. Під час роботи на заводі токарем співав у хорі та навчався грати на музичних інструментах. Каже, що співав навіть під час роботи біля верстату. Пісня завжди була віддушиною. Полюбив я пісні. Другий раз я ж пережив много. Там і голод, і війна, і не було нічого хорошого. В чому особливість цих пісень розказала нам Любов Іванівна, яка єдина з колективу має вищу музичну освіту. Тому що в нас більш степовий такий спів, більш протяжний, більш голосистий. У нас більше ліричні такі пісні. Тому що співалися по степах, якщо козаки це співали, це було в степах. Козаки де? Поставили де курінь, там і співають, там і сплять, там і воюють, там і їдять, і живуть там. У 2016 році ЮНЕСКО визнало козацькі пісні Надніпрянщини нематеріальною культурною спадщиною людства, що потребує охорони. Саме тому півроки тому задля передачі знань був створений дитячий колектив «Криниченька». У вересні їдуть всі разом на фестиваль до Болгарії. Репетиції тривають. Ой, весна красна, жива. Баття настає. Ой, у козака серце мре. Козак рано устає. Співати мені почало подобатись ще з дитинства. Тоді десь в років 6, може 7, я записалася на бандуру і ходила туди, співала. Я можу зустріти тут своїх друзів, можу навчитися чомусь новому, виправляючи свої старі помилки. І тут, в цьому колективі, я можу вивести себе в люди. Дітки, ви сьогодні молодці. Бережіть українську пісню. Тетяна Загора, Сергій Кочет для ранкового коктейлю.